Я щаслива сьогодні бути в цьому культурному центрі. Я думаю, що цей культурний центр буде саме про те, що ми з вами є. Про те, що коли українці десь з'являються, там з'являється дружба, там з'являється взаємодопомога, там з'являється наша культура, мова, наше мистецтво. Виставку, яку я бачила, дійсно надихає, прекрасні витвори мистецтва, які демонструють українську душу. Дуже сподіваюся, що вона продовжить свою подорож потім ще, і щоб якомога більше ізраїльтян, людей, які про нас занадто мало знають, на жаль, більшості, будуть сюди приходити і бачити нас. А ви, як амбасадори України, можете цьому посприяти.